вже вчить географію, ти знаєш, що Австралія – найменший материк на Землі. Це дивовижна країна, острів, континент, і тут стільки цікавого. Розташована вона між індійським і південною частиною Тихого океану. Мене звуть Ірина Яріш, і я влаштую вам незабутню подорож до Австралії. Залишайтесь зі мною. Австралія, як розвинута країна, виникла трохи більше 200 років тому. Спершу вона була колонією для тисячі британських в'язнів. Саме вони і почали заселяти дикий зелений континент. Уявіть, зараз 25% всіх мешканців Австралії є предками злочинців. Сьогодні Австралія – самостійна країна. Але формально її главою є англійська королева. Вона, до речі, зображена на австралійських монетах. Та й державна мова тут – англійська. Австралія – єдина держава у світі, яка займає цілий континент. І тут майже немає пагорбів і гір, більше рівнин. А ще на цьому материку дуже мало річок. Це найсухіше із усіх територій, де мешкають люди. Цікаво, що Австралія – земля контрастів. Тут поруч розташовані пекучі пустелі, буйна тропічна рослинність узбережжя і схили гір, де випадає сніг. Унікальною перлиною і гордістю австралійців є великий бар'єрний риф, найдовший кораловий риф у світі. Австралія складається з 6 штатів. Країна розташована у південній півкулі. І літо тут триває з грудня по лютий. Круто! Тобто, коли в більшій частині світу іде сніг, то австралійці ніжаться на сонячних пляжах. Я вже знаю, де проведу наступні зимові канікули. Найбільше місто цієї країни – Сідней, столиця Канбера. Не така багатолюдна. Її населення – 300 тисяч осіб. А ще Австралія володіє найбільшою частиною Антарктики. У цій країні розташоване найбільше пасовище у світі – Анна Крик. Його площа становить 34 тисячі квадратних кілометрів. Виходить, воно більше, ніж уся територія Бельгії. Тут можна виписати близько 16 тисяч голів великої рогатої худоби одночасно. Цікаво, що в Австралії існує служба під назвою «Літаючий лікар». Ці люди надають невідкладну допомогу мешканцям віддалених регіонів. Організація часто рятує життя людям, які не мають можливості дістатись до лікарні через складні природні умови чи далекі відстані. Я читала, що австралійці за законом зобов'язані голосувати на виборах. Громадянину, який не з'явився без поважної причини, виписують штраф, а іноді можуть навіть ув'язнити. Що тут скажеш? Закон є закон. Австралійці дуже полюбляють покер. Саме вони витрачають на цю гру найбільше в світі. Як бачите, азартні і колоритні люди. Погодьтесь, це дивовижна, цікава та особлива країна. Вона мене дуже захопила. Сподіваюсь, і вам сподобалась наша мандрівка. Мене звуть Ірина Яріш. До зустрічі у наступних ефірах. Па-па!